Вітаю вас, любі глядачі! Я Світлана, ви на каналі «Давай пов'яжемо!» І сьогоднішнє відео буде відеоогляд ось такого новенького набору від Чиагу. Це набір Twist Shorties, тобто тут такі міні-міні спеці. Не просто так, зараз в кадрі ви бачите рукави. Саме ці рукави я вже в'язала на цих вкорочених міні-спицях від Чиагу Twist Shorties. Ці два рукави я повністю в'язала на них, на цьому джемпері, на цьому кардигані. Один рукав я в'язала якимись іншими спицями, а ось цей рукав я вже в'язала на ось цих спицях з набору. Тобто в мене вже є досвід, я з ним вже попрацювала і можу поділитися тепер з вами. В цьому відео вас очікує повний огляд ось цього набору. Я покажу, які тут є спиці, які тут є додаткові аксесуари. Також я разом з вами порівняю ці спиці по довжині з стандартними спицями, щоб ви розуміли, як вони відрізняються по довжині спиці. І також порівняємо з усіма спицями вкороченими, які є у мене або були у мене у використанні, з якими я раніше працювала. Також обов'язково додивіться це відео до кінця, адже вас чекає ще промокод на знижку від магазину, в якому я купувала ці спиці. Цей набір і цей набір я купувала в магазині SewShop.com. Я обов'язково вам тут ставлю назву магазину, ви можете по назві знайти в Instagram, а також я вам залишаю посилання прямо на їх сторіночку. Цей магазин знаходиться в Німеччині, але нехай це вас не лякає, адже магазин українцям пропонує безкоштовну доставку з Німеччини в Україну. Ви оплатите лише доставку до вас новою поштою саме по Україні. Це дуже вигідна пропозиція, адже доставка з Європи коштує немало. Тому не переживайте, до вас приїде посилочка за невеликі кошти за доставку. Це не перше моє замовлення в цьому магазині, і ви, скоріш за все, чули вже про нього і про мої позитивні відгуки. Я співпрацюю з цим магазином повністю задоволена, тому відверто вам його і рекомендую. Давайте перейдемо до набору, так, і будемо з вами його розглядати. Набір до мене приїхав в ось такому ще додатковому пакуванні. Це такий цупкий пластик, цупкий кульочок, і в ньому був вкладений ось цей набір. Зручний пенал для таких маленьких спиць, дуже зручно. Тут наразі в наборі вже все розкладено так, як мені зручно в використанні, тому не звертайте увагу саме на розташування там по ячейках, по кульочках, як це розкладено. Це саме мені так зручно. Що ми маємо, що я маю в цьому наборі? Отже, це Twist Shorties Set. Так? Тут є два комплекти різних номерів спиць довжиною 5 см і ще один комплект довжиною 8 см. Тут кругом йде з'єднання з кабелем S. Хто знає, у Чиагу різні з'єднання для тоненьких спиць, для середніх та для товстих. І там підходять свої кабелі або ж там є деякі перехідники. Так, і розміри спиць, які у мене є тут в наборі, 3,5, від 3,5 до 5. Тут йде крок піврозміру, тобто, і ще додатково йдуть спиці 3,75. Зараз ми з вами побачимо, які тут є спиці. Також тут в комплекті 3 кабелі 13, 15 та 20 см. І ще є багатько аксесуарів. Давайте вже розглядати, розкривати і побачимо з вами, що і до чого. В цьому карманчику я зберігаю саме спиці, вони йдуть в такому окремому ще чохлі, і зберігаю кабелі. Всі аксесуари, якими я користуюся набагато рідше, я склала в ось цей маленький карманчик. Тобто тут є ось такий, ось така кишенька, кишенька, так, не карманчик, а кишенька, і ось така кишенька, два такі відділи. Давайте почнемо з аксесуарів і потім вже дійдемо до спиць. В цьому наборі йдуть ось такі аксесуари. Ключики, тут їх багато. У мене тут в кульочку 3, але їх було 4, один там. Потім побачимо з вами. Також ось такі заглушки, які можна використовувати також як конектори. Пам'ятаєте, що ось ця штучка відкручується? Я вам це показувала вже, але нагадаю.
Тобто ось таку заглушку з наворучагу ви можете перетворити дуже легко в конектор, просто відкрутив ось цей білий такий прямокутник. І ви маєте конектор. Це дуже зручно. Якщо не знали про це, то скористайтеся такою можливістю спробувати. Для чого конектор? Для того, щоб з'єднувати два кабелі. Наприклад, у вас є кабель маленької довжини, а вам треба для примірки, або для того, щоб в'язати більше коло, вам треба поєднати. Ви можете з допомогою конектора поєднати декілька кабелів. Також тут дві заглушки і додатково ще йдуть два додаткові конектори. Також в цьому пакетику в мене ще ось такі маркерочки. Я ними не користувалася, тому не можу вам сказати, зручно чи незручно. І в цьому ж пакетику було ось таке серденько. Я його зараз зберігаю окремо. Саме через те, що мені так зручніше його зберігати. Серденько для того, щоб цупкіше, сильніше закрутити спицю, щоб вона вже вас точно не відкрутилася. Також в наборі йшла ось така лінійка. Тут такий тонкий пластик вони використовують, тобто вона не широка і зручно її зберігати. Вона мені якраз в цю кишеньку поміщається разом з цими аксесуарами, які я рідше використовую. В цьому пакеті були у мене три кабелі 13, 15, 20, але як бачите, я їх не зберігаю в пакеті, а я зберігаю їх в одній кишенці разом з спицями, з ось тим чохлом для спиць. Ось такі три довжини, тобто бачите, ви можете зробити абсолютно різну собі довжину по спицях. І переходимо вже до найсолодшого, це саме до спиць. Дивіться, тут тканинний такий чохол, він дуже цупкий, я так розумію, що він подвійний, так. Тут є ось така кнопка, вона достатньо туго заходить. Мені, наприклад, її важко засунути і розстібнути, але це дозволяє спицям зберігатися тут в чохлі. І як бачите, ось два ряди спиць, так як я вам і говорила, що тут дублюються набори в різних довжинах. Ось це довжина 8 см, це верхній ряд спиць, і довжина 5 см, це нижній ряд. І розміри у них тут ідентичні. 3,5, 3,75, 4, 4,5 і 5. Тобто, бачите, йде крок половинка і ще додатково 3,75, тобто у вас ще є четвертинка. Я говорила про те, що четвертий ключик є, і він такий є, але я зберігаю його ось тут разом зі спицями, щоб мати змогу не ритися там в інших кульочках, не шукати цей ключик, а разом зі спицями я його зберігаю, і коли мені треба одягти кабель на спицю, мені достатньо ось цього ключика закрутити. Серденьком я користуюся дуже-дуже рідко. Мені достатньо, в принципі, затягти ось цим ключиком. Давайте з вами спробуємо зробити спиці, як я в'язала рукави. Починала окат я, використовуючи найдовший кабель і використовуючи дві спиці номер 8. Ось так. Подивитися, скільки у вас є взагалі різних варіацій, різних довжин ви можете зробити з набору. Ось так я тугенько підкручую. Вже на другій спиці я цього робити не буду, тому що для роботи вони мені зараз не потрібні і затягувати мені не треба. Якщо не підтягую ключиком, то тоді в мене дійсно трошки воно вилізає. Отже, зараз, що я зробила? Де цей папірець з кабелями, я взяла найдовший кабель 20 см і до нього доєднала дві спиці. Перебив дзвінок, вибачте. Отже, я взяла кабель 20 см і до нього доєднала дві спиці по 8 см. Зверніть увагу, що тут розмір, довжина спиці вказана разом зі стаканом. Тобто спиця плюс стакан – це 8 см. Ось візьмемо лінійку і поміряємо. Спиця плюс стакан – тут навіть трошки більше, ніж 8 см. Бачите, 8 і ще трошки, ще пів сантиметрика. Ось так, ну не пів, трошки менше. Отже, це разом зі стаканом. І виходить, що у мене ось така довжина вийшла. Зараз я візьму рулетку, щоб ми могли поміряти з вами скільки. Має бути 20 плюс 16, це 36 см. Так, це найдовший варіант, який можна зробити з цим набором.
Тут навіть 37, тому що ми з вами говорили про те, що тут по пів сантиметрика на кожному стаканчику є у нас зазор. Так? 37 сантиметрів у мене вийшло. Але пам'ятайте про те, що кабелі від звичайного набору чагу підходять до цих вкорочених спиць, і ви в будь-який момент можете одягти сюди і кабель довшої довжини, і зробити ту довжину, яку вам потрібно. Це і є взагалі найкраще, що в змінних спицях є від одного бренду, так? Що ви можете об'єднувати ці набори і користуватися ними. Отже, це найдовший варіант. І саме так я починала в'язати свій рукав. Тобто окат і там, де ближче в мене до окату, я в'язала ось так. На моменті, коли мені стало вже незручно і ця довжина там доводилося сильно перетягати спиці, я просто відкрутила ось цю спицю. Це якраз була та, напевно, яку я затягла. Тобто можна відкрутити ось цю спицю і взяти спицю такого ж розміру, але меншу по довжині. І знову я закручую ключиком. Це вже звичка, щоб потім можна було відкрутити. Отже, я взяла кабель 20, спиця 8 і спиця 5. І я вже отримую інші спиці з іншою довжиною. І тут у мене вже довжина 34,5. Так, 34,5. Тобто 2 сантиметрики, да, я тут. Там було 37, 3 сантиметри, я вже собі виграла. Також мені було зручно взяти ось цей середній кабель і поставити сюди середній кабель. Отже, тоді б я мала, вже не буду перекручувати, але ви схему зрозуміли. Я мала тоді довжину 15 плюс 5 і плюс 8, 28 сантиметрів. Тобто тут взагалі я ще більше собі зробила менше коло. Чи було мені зручно в'язати так? Мені було зручно в'язати, і тоді, коли у мене була тут спиця 8 і 8, мені було зручно тримати спиці. В кінці відео, в кінці цього мого монологу, я вам покажу відео, де я працюю саме на цих спицях, я в'язала ось ці червоні рукави. І ви побачите, наскільки вправно, швидко так ними я в'яжу. Отже, мені зручно, коли ось в цій руці ця спиця подовше і ця спиця коротка також зручно, тому що, в принципі, з цієї спиці я лише знімаю. Я не тримаю якось так, дівчатка тримають, у мене так не виходить. Я захоплюю ось так разом з полотном і цупко тримаю її в руці, ось так хапаючись за кабель. Можливо, це якось буде в майбутньому відображатися на властивостях цього кабеля, можливо, він буде у мене не такий зносостійкий, як міг би бути, але кабель, я думаю, що я зможу собі докупити, поміняти, якщо він в мене вийде з ладу. В принципі, я до цього відношуся як до робочого інструменту, так, який періодично потребує заміни. Про це я вам розказала. Тобто ви можете тут варіювати багато-багато-багато довжин. Абсолютно багато. Бачите? Ще зменшити, ще зменшити. Максимально, що я в'язала коротке, на коротка така окружність, це були манжети. І тоді я брала, здається, найменший кабель, довшу спицю в одну руку. Давайте зробимо. Найменший кабель, ось цю довшу спицю в праву руку, якою я працюю, і меншу спицю в ліву руку, якою я працюю. І так я в'язала манжети. Також пробувала в'язати і ось так. Там, де маленька спиця і маленька спиця. Для мене це не занадто зручно, але якщо постаратися, якщо потренуватися, то це виходить. Знову ж таки, я тримаю ось так притримуючи. Тут вже у мене не виходить, бо окружність мала, у мене не виходить ось так захопити. Так, я тримала ось так притримуючи пальчиками і тут в'язала пальцями. Тобто ось ці пальці у мене просто притримували кабель, а ці трималися за стакан. І ці три у мене були в роботі. Це треба просто спробувати кожному з вас. Я про свої відчуття я вам розповідаю. Так, ще хотіла порівняти, тому я не буду прибирати спиці. Так,
Я неймовірно задоволена, я ні разу не пошкодувала про те, що у мене є тепер такий набір. Коли я його планувала собі замовити, у мене були сумніви, чи я зможу в'язати, чи я не зможу, чи взагалі мені підійде, чи мені не підійде. Коли я замовляла цей набір, я взагалі розраховувала на те, що я буду використовувати для в'язання рукавів найдовший кабель і ось ці спиці номер 8, тобто мати довжину 36 см, і мені б цього було достатньо. Але спробувавши в роботі, під'єднавши ось ці короткі спиці, я зрозуміла, що я можу ось цю окружність зробити довжину спиць ще, довжину, ну, з кабелем, ви зрозуміли, ще менше і мати ще більше варіантів для в'язання. І це зручно. Тому однозначно я дуже задоволена покупкою і абсолютно не жалкую за своє таке вкладення коштів, так, і за своє таке придбання. Тепер я хочу порівняти разом з вами по довжині спиці, ці спиці шортіс, так, міні-ості з іншими спицями, які є у мене або були в роботі. Бо деякими спицями я вже давно не користувалася, бо не було у мене нагоди. Зараз я складу все, щоб мені не заважало. Ось так у мене виглядає тут складене все в карманчик. І, в принципі, цей карманчик я не заглядаю. У мене в роботі ось цей тільки менший чохол. Давайте порівняємо спиці Чіагу з Чіагу. У мене тут немає в наборі п'ятірки, вона зараз у мене в роботі. Ну, але все ж таки, порівняємо, значить, з 4,5. І для вже чесності експерименту ми взагалі можемо зробити ось так. А цю спицю накрутити на іншу сторону кабеля. І ви зрозумієте, да, що можна поєднувати ці набори. Так, щоб гарно було видно. Можна поєднувати і, знову ж таки, варіювати, як вам завгодно. Якщо вам треба тут, можливо, кабель під'єднати, який робить 50 см, сюди під'єднати довшу спицю, сюди під'єднати коротшу спицю і в'язати в такому варіанті, то може бути безліч варіантів. І давайте поєднаємо спиці. Ось ця довга стандартна 13 см і ось ця 8 см. Ви бачите різницю. Давайте подивимось, як я тримаю спиці в роботі. Тобто ось так у мене стандартна спиця, вона сюди тримається ось за долоньку. Бачите, вона мені навіть трошки задовга. І як у мене ця спиця в роботі? Ось так приблизно. Тобто мій пальчик впирається ось в це з'єднання, так, трошки далі. І у мене, в принципі, вся спиця поміщається в руку. Знову ж таки, як це в роботі, ви побачите далі в відео. Мені однозначно зручно. По якості ці спиці, як на мене, абсолютно ідентичні. Метал схожий, кінчики, ну, схожий, напевно, однаковий. По відчуттям метал однаковий, кінчики однакові, кабелі також однакові. Відрізняються лише кольором самого цього обвиття зверху. По з'єднанню тут взагалі ідеально. Скільки я вже перев'язала на цих спицях, від того моменту, як у мене з'явився ось цей набір, я переважно на ньому в'яжу. І як тільки з'явився у мене цей набір, це приблизно вже півтори тижні, я ось три рукави зв'язала саме на цих спицях. Ніде не чіплялося у мене з'єднання. Врахуйте, що ось в цьому червоному у мене було, напевно, 7 ниток, щось таке, чи 6, чи 7 ниток, а в цьому у мене було 2 ниточки. І це всі тоненькі ниточки. Тобто там було чому зачепитися, але я не мала жодних труднощів саме з з'єднанням. Однозначно мені дуже подобається. Це було порівняння з стандартними спицями Чіагу. І як бачите, для мене особливий ще вид задоволення – це розставити все по місцях, розкласти, закрити пенал, закрити чохол. І це просто для мене дуже-дуже кайфово. Я полюбляю, коли мої інструменти в порядку. Я знаю, що вони всі у мене лежать в одному місці. В будь-який момент я можу відкрити чохол і точно знаю, що я тут все знайду. І дивіться, ключик, до речі, бачите, я його також тут прилаштувала. Тобто я відкриваю просто цю кишеню, беру собі кабель. Тут у мене 3 було кабелі в наборі, один у мене в роботі, разом з цими спицями 5. Беру собі просто кабель, спиці, ключиком закручую і готова йти і в'язати. Так само з цим набором. Я ключик
поклала зі спицями і кабелі, я кладу все в цю кишеньку. Цю кишеньку відкрила, дістала кабель, який мені потрібен, спиці, які потрібні, і одразу готова працювати. Це мені дуже зручно. Якщо вам сподобається така ідея зберігання спиць, то зверніть на неї увагу. Так, тепер у мене до порівняння є ось такі спиці. Це ті спиці, які знайшла я у себе в арсеналі. Деякими я в'язала не так давно і не так давно їх купувала, а деякі вже більш старіші і давно до них я не зверталася. А тут є і браковані спиці, просто такого плану у мене спиці одні, тому я їх зараз взяла для порівняння, але в'язати на них незручно. З найновіших спиць у мене це вкорочені, дуже вкорочені ліки і ось ці 10 см вкорочені спиці від Mindful. Ось Mindful, там де вони пишуть на упаковці, що це саме 10 см, тобто вкорочені. У них є стандартні 13, так, а це вкорочені. І ліки, коли я отримала ці спиці, теж дуже здивувалася, що вони настільки вкорочені. Ось, ну, але мало що мало, я думала, що я також не зможу на них працювати. І дивіться, вони по довжині майже такі самі, як і ось ці Чіагу. Можливо, тут 9 см, а тут 8,5. Я вже лінійку заховала. Не знаю, наскільки це потрібно міряти, але давайте ось ці поміряємо, а далі вже не будемо міряти. Так, тут 9 см, тут 8,5. Тобто різниця невелика. Я на цих спицях також багато в'язала. Я їх брала спеціально для проєкту для якогось. І я на них в'язала багато. І тобто руці було зручно. Тому, власне, і в цих спицях я знайшла задоволення лише від роботи. Тому що, як виявилося, що я вже пробувала в'язати такою довжиною. І спиці десятка від Mindful, дивіться, тут виходить, що сама спиця по довжині, як спиця Чіагу зі стаканом, і плюс ще додається стакан. Так, вона трошки довше виходить, ніж спиця Чіагу. І дивіться, мені здається, що гостріший кінчик. Але тут у мене 4,5. У Mindful гостріший кінчик. Я не маю проблем з тим, що я тут протикаю палець, я періодично підсуваю пальчиком, але нічого я собі не проколювала, не наколювала. Якщо я відчуваю, що туго йде, я просто не роблю цього, не штовхаю спицю пальцем. Так, з цими спицями ми порівняли. Тепер давайте від Нітпро недалеко йти. У мене є ось такі спиці 40 см. Це звичайні нероз'ємні спиці. 40 см з фіолетовою волосінню. Вони у мене браковані, це те, про що я говорила. Тут не те, що можна запиляти, а тут просто ось цей метал, він повипадав шматками. Сподіваюсь, вам видно. І будь-яке бажання купувати спиці Нітпро у мене відпадає. Мені здається, що вже відпало зовсім, тому що кожен раз у мене якийсь брак. Тим не менш, давайте порівнювати. Це стандартні нероз'ємні спиці 40 см від Нітпро. І дивіться, в них довжина спиці абсолютно така сама, як у Чіагу. Якщо ви боїтеся, що ви не зможете в'язати ось цими вкороченими спицями, але ви раніше в'язали спицями 40 см, повірте, тут така сама довжина і вам буде так само зручно. Це спиці такі стандартні для в'язання шапок. Так, я думаю, що багато хто з вас на них в'язав. Мої найстаріші спиці – це спиці Азі. На них було в'язано, перев'язано їм близько, можна вже говорити, близько 20 років. Десь приблизно 18-19, так точно їм є. Мені здається, тільки почали вони з'являтися на ринку України, я їх купила. У мене їх багато. Подивіться, тут позагиналися вже ось ці кабелі, я дуже багато на них в'язала. Всі шапки протягом цього періоду, які у мене були зв'язані, я в'язала практично всі на ось цих спицях. Не саме на цих, а на спицях Аді 40 см. Це також 40 см Азі. Я не знаю, які вони роблять зараз спиці, але давайте порівнювати з тим, що у мене є. Ви навіть не уявляєте, яке було моє здивування, коли я приклала ось ці дві спиці. І зрозуміла, що я все життя, своє в'язальне таке свідоме життя, я в'язала вкороченими спицями Азі шапки, і вони майже такої самої довжини, як і ось ці Чіагу. Тепер я з чистою совістю ці всі спеці можу відкласти. Отже,
з цими спеціями, ось це було взагалі найбільше моє здивування, коли я зрозуміла, що я такими спеціями постійно в'язала. І мені було зручно, а я настільки переживала, що мені може бути незручно цими спеціями. І у мене є ще нітпро карбонові, вони майже такої ж довжини. Ними я взагалі не в'язала, мені здається, може один раз чи два я в'язала. Вони дуже легкі, я їх не відчуваю в руці, і мені от саме ними незручно в'язати. Вони лежать у мене майже нові. Можливо, там десь є чи спиці, чи я перебирала колись там ниточки якісь на них, але так, щоб я в'язала і була в захваті, то ні. Отже, ви зрозуміли, що я впевнилася в тому, що я і раніше в'язала на таких коротких спицях, і я даремно переживала, що мені не сподобається. Мені дуже сподобався цей набір, ця довжина для рукавів, для комірів. Комір тут я, до речі, також в'язала на вкорочених цих спицях. Для рукавів, для комірів чудово. По якості, враховуючи мій досвід з постійними браками від інших виробників, я впевнилася в тому, що саме Чіагу, ось у мене є нероз'ємні спиці, так? Роз'ємний набір і роз'ємний набір міні. Тут у мене був один брак, але магазин його замінив, чого не скажеш про інші мої браки, яких було просто маса масова. Наразі я задоволена як найбільше. Це мої улюблені спиці і найякісніші, які були у мене в роботі. Можливо, є ще якісь кращі, так, для когось. А для мене наразі це спиці варті того, що я вклала в них гроші свої. З приводу, я казала, метал тут гарний, кінчики мені подобаються, з'єднання тут ідеальне. Навіть тоненькі ниточки мені не зачіпають, мені гарно. Кабель без пам'яті, нічого не закручується, не передавлюється. В'язати Magic Loop також можна цим кабелем, він достатньо м'який. І кабелі, звичайно, ще спиці можна міняти між наборами. Наче все розповіла. Якщо будуть у вас якісь запитання з приводу використання того чи іншого інструменту, який я вам тут показала, ви можете написати, звичайно ж, коментар і задати мені запитання в коментарях. Отже, найцікавіше я залишила наостанок. Якщо ви хочете скористатися моєю рекомендацією, якщо вам також сподобався цей набір і ви хочете мати у себе такий набір спиць, магазин SewShop.com, посилання на яке я вам залишу в описі обов'язково, дарує вам знижку 5% по промокоду. Промокод – це буде назва мого каналу. Скажіть магазину, що ви від Світлани, давай пов'яжемо і ціна на цей набір буде знижена вам на 5%. Цей промокод діє до кінця жовтня. І нагадую також про те, що доставка з Німеччини до України буде вам безкоштовна. Ви оплачуєте лише доставку по Україні новою поштою. Я сподіваюся на те, що мій огляд був вам корисний, порівняння було вам корисне, мій відгук був вам корисний. І до зустрічі в нових відео. Дякую, що були зі мною.